Вперше у Рівному у ляльковому театрі презентували ознайомчу версію анімаційного театралізованого концерту. Це вистава, де живі актори взаємодіють з персонажами мультфільму, яких спеціально створювали для виступу. Як розповідає режисерка Марина Богомаз, таке поєднання театру та анімації є новим не лише для Рівненщини, а й для України. Тут такий дисциплінарний жанр, який поєднав багато в собі чого, і називається це анімаційно-театралізований концерт. Анімаційно використана анімація як жива декорація, як елементи, як партнер на сцені, театралізований, бо це театр, бо це тут і зараз, бо це те, що можна пережити, відчути і побачити. І концерт, звичайно, теж показник того, що буде багато музики, будуть пісні, тому що, звичайно, цільова аудиторія – це розраховані, що будуть дивитися батьки і діти. Творцями анімаційних персонажів, що відіграють головну роль у виставі, стали діти. Кожен з них намалював свого особливого героя та подарував для нього життя. Я створював пташечку і поїзда. Заходиш в спеціальну програму в комп'ютері або на планшеті і малюєш там, що хочеш. Потім зберігаєш, переносиш в програму, де робиш кінематичну модельку. Зберігаєш і тоді анімуєш по кадрах, рухаєш. У створенні анімаційної частини для дітей допомагала графічна дизайнерка та художниця Юлія Півторак. Як розповідає мисткиня, процес створення був важким, але перформанс, що вийшов в результаті, того вартував. Це щось нове, цікаве, воно справді цікаве. Я бачила реакцію глядачів в залі, до мене підходили, ділились враженнями. Це дуже цікаво. Я думаю, в майбутньому, в найближчому майбутньому вже таке треба робити. На рахунок того, чи складно це робити, справді дуже складно. Тобто навіть зробити анімацію – це достатньо кропіткий, трудоємкий процес. А потім це все синхронізувати в часі з грою акторів, їм запам'ятати, коли в який момент там що почне рухатись. Тобто потрібні репетиції. Але це можливо. Представлена промо-версія вистави є лише маленькою частиною майбутнього різдвяного концерту під назвою «Пісні для янголят». Але наразі проєкт перебуває у стані розробки та пошуку фінансів, щоб мати можливість зробити масштабне зимове диво для дітей та їх батьків. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.